Від початку бойових дій на сході України Житомирська область почала допомагати армії. Волонтери збирали продовольство і долали сотні кілометрів, аби передати допомогу бійцям. Ну, це принесли люди, сало засолили, 4 банки, ми там вже склали в цьому. І картоплю пропонують їм, і морку, і буряк. Це все сало купується для дітей. Сало, печеровка, все необхідно. Для самих воєнних, для солдат наших, ребят. Такі буде веселенькі олів'є, зелененька цибулька, яєчко ми декоруємо, щоб наші солдатики там почастувалися. І всю душу вкладаємо, серце. Там вже наші синочки. Там вже синочки мої. Ми печемо з дуби, солимо гірки, сало перекручуємо з часником. Хлопці, що нам заказують. До 11 часу вечора пекли, дві печиві спекли. Із яблуками, абрикосами. Ватрушки з корицею. Ватрушки ось із корицею хорошенькі. Хай їдять на здоров'ячко, тільки хай будуть живенькі. І яким було здивування волонтерів, коли у грудні минулого року в їдальні Житомирського торговельно-економічного коледжу вони виявили склад армійських сухпайків. Шановні, йдіть сюди, громада. Йопара цвіте. Ого, Боже! Понад 200 ящиків із сухими пайками для бійців, на кожному з яких напис «Власність Міністерства оборони України». У приміщеннях їдальні вміст пайків сортували і у подальшому продавали студентам. Саме вони повідомили про це волонтерці Лесі Морозовій. На території столової розбирають солдатські пайки. Наші батьки воюють, ми їм збираємо, відправляємо посилки, а їхні пайки, які мають іти їм, тут розбазарюють. Я заходжу, і мені стає погано. Я дивлюся, оці всі ящики, прохожу далі туди, лежать ці чорні пакети, оці зелені. Я беру просто один пакет, нікого взагалі нігде немає. Його склала, положила в карман і вийшла в шоковому стані, що це дійсно так, що діти не обманюють. Волонтери і активісти, які того ж вечора з'їхалися у коледж, були приголомшені побаченим. Ми воюємо, там нема що жрати, там картошку перебирають, а тут на містах всі волонтерять і це потім продається. Ну як це так? Власність Міністерства оборони – повсякденний набір сухих продуктів. А ось це я вам хочу показати. Подивіться, це вже те, що використано. Я так думаю, це вони для звітності один для одного, розумієте? Це ж все, ось ось. Подивіться, консерви, паштет, кава, чай, ну, серветки. Так само там лежать палатки, тушонка, подивіться, що робиться. Це просто як це пережити, як? Яке це законодавство повинно бути, щоб що цим людям нічого не буде? Ні у кого не виникало сумнівів. Ці пайки передбачалися для українських бійців, але з якихось причин не дійшли до адресатів. Це є сухий пайок стандартної форми, нового зразку, який видається військовослужбовцям, які убувають відрядження, в тому числі і в зону проведення антитерористичної операції. Консерви, печенье, там і мед, і кофе. В армії теж є підприємці, в кавичках, звісно, які просто грабять і які, думаю, повинні понести таке максимально серйозне покарання за такі діяння. Це особо крупні розміри. Це не доїдавші солдати на передовій, тому що ці пакети, вони для передової. Вони звичайно ними не користуються в звичайних столових. В збурі його продати неможливо, тому що воно цільове направлення йде цього сухпайка. Коли його відкриваєш, ложиш тушонку сюди, стік туди, і вони його поштучно продавали. Стіки по 50 копійок продавали, мед по 50, там, сахар, по-моєму, кава по рублю, тушонка 7 гривень, каша, по-моєму, ні, тушонка 14, а каша 7. Я хочу дуже сподіватися, що дійсно винні будуть наказані. Директор коледжу запевнив, вони не мають до пайків жодного стосунку і повідомив, що приміщення винаймає підприємець Табенський Олександр Валентинович. Втім, поліції, яка розпочала кримінальне провадження за статтею «крадіжка», він не пояснив, звідки взяв пайки. Уже встановлено, що приміщення їдальні орендує приватний підприємець. На місце події приїхати він відмовився на момент, коли це відбувалося, і давати якісь пояснення у телефонному режимі чи в будь-якому іншому на той момент також відмовився. Олександр Табенський – колишній начальник продовольчої бази Збройних сил України. Про це у Фейсбук написав радник президента та волонтер Юрій Бірюков.
Пайки были изготовлены в марте и июне этого года. Отгружены в 4 воинские части. Боевые, легендарные. Все сходится. И в воинских частях легендарных будут все бумаги за подписями начпродов и зампотылов. Выданы же эти сухпайки. Вот боевое распоряжение на выход, вот отчет. По бумагам. А по факту частный предприниматель Табенский, бывший начальник продовольственной базы вооруженных сил Украины, уволен на пенсию несколько лет назад. И уж кому-кому знать, как списывать всякое со своего склада. Одна проблема. Вчера склады этих 4 воинских частей опечатаны и идет учет всех сухпайков. Где-то вылезет недостача, тогда будет видна цепочка. У Міністерстві оборони нам підтвердили військове минуле підприємця. За даними обліку, Табенський Олександр Валентинович проходив військову службу в Збройних силах України з 15 листопада 1980 по 31 вересня 1999. Звільнився з посади начальника продовольчої бази сухопутних військ Збройних сил України, місто Житомир. Після звільнення Олександр Табенський був директором ТОВ «Абсолют Плюс», яке займалося виробництвом мінеральних вод та безалкогольних напоїв. Також займався оптовою торгівлею і наданням послуг мобільного харчування. І навіть балотувався до Житомирської районної ради від опозиційного блоку, де вказав, що мешкає у селі Сінгури. У реєстрі Мін'юсту значиться, що живе Олександр Табенський у будинку по вулиці Московській. У реєстрі прав власності на нерухоме майно значиться, що власницею квартири у цьому будинку – є Табенська Олена Олександрівна. Саме тут, 18 грудня, слідчі провели обшук. Знайшли один пакуночок рецепти приготування, скажімо так, харчування, який, на мою думку, не має жодного відношення до матеріалів цієї справи. Але захотіли слідчі вилучити, ми їм не перешкоджали. Ознайомимося, побачимо. Інформації в пресу вкинуто багато, але треба розібратися. Активісти чекали, коли слідчі назвуть імена винних. Втім, наприкінці січня почули – перевірки тривають. А у діях підприємця Табенського злочин не вбачається. Виключно шляхом проведення ревізії можливо встановити обставини надходження та використання сухих пайків. Пояснюю, Табенський приходив і по статті 63 Конституції України відмовився давати будь-які покази по даному кримінальному провадженню. Статусу в нього підозрюваного немає, тому що на даний час немає об'єктивних можливостей, щоб встановити достатні підстави. Активісти пікетували військову прокуратуру, вимагаючи пришвидшити розгляд справи. Але у відповідь чули те ж саме. Підстав для оголошення про підозру нема. Це воєнне імущество. У цього товариша були документи на ці пайки? Ні. Сертифікати. Сертифікати. То, що він їх купив. Якщо у нього цього немає, які питання можуть бути тоді? Він вже має сидіти місяць, наскільки я розумію. Відсутність документів на даний час – це не є підставою вважати, що особа їх викрала. І в лютому справа не зрушила з місця. У поліції говорили, що немає достатніх повноважень, щоб розслідувати справу, адже мова йде про викрадення військового майна. Викрав їх явно не Табенський, ви ж це розумієте. Але викрадення проводиться, порушується відносно тих, це де джерело цього злочину. А джерело злочину де йде? Або на базі, де їх виготовляють, або в зоні АТО, де їх списали. Заважає подальшому розслідуванню це те, що цей злочин, як вам відомо, вчинили саме військовослужбовці. Ми, згідно чинного законодавства, не маємо права йти в військові частини, робити ревізії, там, допитувати військовослужбовців. З цього приводу ми перекваліфікували цю справу на статтю 410. Викрадення військового майна. Є така стаття, яка підслідна військовій прокуратурі. Проте в той же день військовий прокурор назад повернув кваліфікацію і направив провадження нам для подальшого. Тому нам не залишається тільки розслідувати те, що було зроблено тут саме в місті Житомирі. Викрадення, які були зроблені цих пайків на військових базах та в зоні АТО, ми це, на жаль, не можемо розслідувати. Ви знаєте, на сьогоднішній день у мене таке складається враження, що у Табенського є дуже хороший покровитель в ОМВС України в Житомирській області, що так слідство йде, що його навпаки відсторонюють від цієї справи. Якщо військовослужбовець краде якесь майно і почне його продавати цивільна особа, то цивільна особа не буде винна. Ми не можемо зрушити з місця, поки у нас не буде встановлено джерело розкрадання. Вони могли бути вкрадені де?
вже в зоні АТО, коли направили в зону АТО, і там написали, що хлопці з'їли, ну, згоріло або ще щось. Да. Відповідно до маркування на коробках знайдені сухі пайки виготовляли у військовій частині у місті Козятин. Далі такі пайки розсилаються по бригадам та військовим частинам, у тому числі у зону АТО, де роздаються військовим у випадках, коли нема можливості готувати гарячу їжу. Втім, якщо бійців нагодувати, скажімо, волонтерськими продуктами або видати меншу кількість пайків, надлишок можна продавати. Також пайки можуть продавати і самі військові, але тоді мова може йти про одиниці окремих наборів, а не сотні ящиків. Ми перевірили, наскільки складно придбати сух пайок зараз. Оформили замовлення через інтернет і за 3 дні отримали посилку із Херсонщини. Цей набір виготовлений у жовтні минулого року. За даними Міноборони, його ціна близько 82 гривень. Нам він обійшовся у 126 гривень. Але повернемося до пайків, знайдених у Житомирі. За рік розслідування поліція і військова прокуратура допитали понад 300 свідків. Проведено 8 ревізій і 6 аудитів Міноборони. Але відповісти, як сухі пайки опинилися у студентській їдальні, так і не змогли. Ми відслідкували, що набори сухих пайків, які виготовлялися, вони не номерні, але є номер партії, дата виготовлення зазначеної партії. Ми встановили, в які військові частини вони передавалися, ну з таким, не саме ці, а з аналогічною датою виготовлення і серії номером. І в тих же військових частинах були проведені ревізії, аудити, допитано військовослужбовців, в тому числі, які проходять службу, проходили і проходять службу під час призвання, під час мобілізації були, і також на керівних посадах. Фактів розтрати, викрадення, привласнення, нестач не було встановлено. Іншими словами, жодна із бригад не помітила нестачі більше як 1000 наборів сухих пайків, а правоохоронці за рік не змогли з'ясувати, як партія військового майна опинилася у студентській їдальні. На даний час дане провадження досудове розслідування здійснюється, однак найближчим часом, на мою думку, слідчим буде прийнято рішення про закриття кримінального провадження за фактом викрадення значних пайків у зв'язку з тим, що вони не знайшли свого підтвердження. У військовій прокуратурі сподіваються, що підприємця вдасться притягнути хоч до адміністративної відповідальності. Втім, у це не вірять ні активісти, ні волонтерка Леся Морозова, яка рік тому і виявила склад. Я не вірю в те, що виновні будуть покарані. Це просто глухий кут. Це дуже прикро, що реформа досудової системи не дійшла того краю, який, ну, хотілося б, щоб дійсно була система судова і поліція були на своєму місці. На сьогоднішній день, я рахую, вони не на своєму місці. Я вважаю те, що це було спеціально тормозилося, що це було вигодно їм. І, ну, я, на жаль, на цьому ділі вважаю, що у нас це просто на нулю стоїть. Волонтерка продовжує займатися доброчинністю і не жалкує, що рік тому надала розголос у цій справі. Божа кара прийде тоді, коли ти її не чекаєш, і воно буде. Ті, хто винуваті, вони получать по заслугам. Просто шкода, що це зараз, іменно в тяжкий для країни час сталося.